26 квітня, це АТР, це Бугунь, інформаційний прайм-тайм на телеканалі. В студії Оксана Денисова. Та Осман Пашаєв. Сьогодні два блоки ефіру присвячені роковинам Чорнобильської катастрофи. Маємо в студії першого гостя Володимир Пасічник, старший мастер лабораторії вентиляції тепла та холоду ЧАЕС з 83 по 89 рік. Добрий вечір, Володимир Петрович. Добрий вечір. Нагадаю, ми чому вирішили взяти два блоки ефіру сьогодні, так, на цю тему, усі два? Тому що зіткнулися ми останнім часом з тим, що люди почали забувати з часом про Чорнобильську трагедію. То Чорнобиль та й Чорнобиль. От. А сьогодні ми говоримо про минуле, про те, як це відбувалося, так? Говоримо про дійсність, про те, що зараз існує в зоні відчуження, і про майбутнє, що очікує зону відчуження і взагалі цей регіон у майбутньому. Але окрім цього, є і поточні теми, і дуже гарячі, і дуже важливі для нашого телеканалу, і для України теж. Це сьогоднішній вирок у Ростові російського суду для Руслана Зейтулаєва, який тримав 23-й день, він тримає голодування, і його засудили до 12 років ув'язнення. Це кримський татарин, якого переслідують за так званою справою Хізбут-Тахрір. І як тільки буде готовий зв'язок, ми поговоримо про це тут, в Україні, зі Львову, з головою інформаційного офісу Хізбут-Тахрір Фазилом Авзаєвим. Чекаємо на зв'язок з ним, а поки повертаємося до нашої теми. Я думаю, що зайдемо з відео. В ніч на 26 квітня 1986 року на 4-му енергоблоці, на даху 4-го енергоблоку атомного реактору Чорнобильської сталося два вибухи. Спочатку ніхто не, я так розумію, Володимир Петрович, не усвідомлював масштабу трагедії. Правильно, ви мене поправляєте, якщо що. Але ця трагедія за підсумками так стала найбільшою в історії ядерної енергетики за кількістю загиблих, за кількістю уражених радіацією, за кількістю евакуйованих та за кількістю економічних збитків. Ми маємо відео, яке починається з переговорів диспетчерів в ніч, коли сталися вибухи. Просимо апаратну запустити його для початку. На главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай над состав. Поднимаю. Начальника поднял. Так всех весь офицерский состав, офицерский корпус поднимай. Леонид Алексеевич. Да. Алло, Припять, третий и четвертый блок горит крыша в результате аварии взрыва. Увидел, давай. Володимир Петрович, як пізніше стало зрозуміло, поправляйте мене, якщо я не права, 25 квітня група інженерів проводила там технічний експеримент на 4-му реакторі. Під час цього дослідження потужність реактора була нижчою від норми, і контрольні пристрої не вмикалися, і від перегріву реактору він вибухнув. Правильно я розумію? Ну, дещо так. Але, розумієте, у мене свій погляд, тобто, там так, є і технічні претензії до реактора, а є і, так сказати, вимоги до персоналу, звичайно. Получилось так, що з одного боку та зміна, яка готувалася до цього, значить, вона, інша зміна це робила, розумієте? Це теж якось там наложило свій відпечаток. І повинні були робити десь там на 3-4 години раніше експеримент, а вийшло, що почали робити, коли ця зміна пішла, а нова заступила. Це нам здається, що все зрозуміло, навіть для покоління, яке це щороку, з року в рік дивилося і марафони на цю тему, треба пояснювати. А що взагалі це був за експеримент, якщо казати по-простому? Ну, будемо так казати. От реактор виключили, а турбіна ще працює. І турбіна ще крутиться, значить вона дає енергію. Тобто енергію дає що турбіна, а не реактор. Реактор гріє те, що крутить турбіну. Розумієте? Тому от цей експеримент, якби вибіг турбіни, і щоб при цьому ще енергія видавалася. Оце в цьому експеримент. А от коли ви кажете свій погляд, що ви маєте на увазі у вас? Ну, знаєте, всі багато кажуть про причини,
От ну хто виновен? От розумієте, в чому справа? Спочатку там, допустим, казали, що чисто там, значить, вина того, що сам реактор РБМК, типу РБМК, ну він дійсно не зовсім то безпечний. Розумієте, воно дійсно так. Він дійсно, тому від цієї конструкції реакторів, і ми давно вже відмовились, і всі відмовились. Їх всього залишилось там у Росії, там Смоленська, Курська і Ленінградська. Це, так сказати, всі станції, де Там ще є, да? РБМК ці працюють. А на Україні вже станції, блоки 15, вони вже іншого покоління. Це вже зовсім там по-іншому. Вода, кажуть, там вода двічі, так сказати, проходить те самий, ну, відбирається тепло у води двічі. Охолоджується там, скажімо. Ну, реактор гріє воду, Так. і ця вода, так, грубо говоря, цей пар, крутить турбіну. Це в РБМК. А в цих нових конструкціях там гріє воду реактор, затим ця вода гріє ще одну воду, і тоді вже той А пар. це те, що фактично ви займаєтесь. Там така назва у вас посади лабораторія тепла і холоду. Да, Да? ви знаєте, але я сам не реакторщик і не ядерщик. Я просто займався тим, що значить, подачею тепла у всю зону, тобто, ну, зона тоді не називалася, це там, як в станцію зайшов, це ти вже в зоні. І оці всі приміщення повинні ж взимку ж, ну, мати ж температуру нормальну. Тому забирається, допустимо, у станцію повітря, воно повинно підігрітись. Значить, от, це називається теплопостачання. Оце я цим займався, ремонтом цього самого обладнання. І холод. Частина, будемо так казати, якась апаратура, яка, так сказати, ну, електронна, повинна весь час знаходитись при певній температурі. Допустим, там плюс 20 або там плюс 22, не вище, для того, щоб точно слідкувати за тими процесами, які йдуть там в реакторі або ще де. Тобто це є такі, значить, прилади, які дають холод, а тоді цей холод охолоджує і осушує воду, ну і так далі. А тоді вже повітря, яке подається, має ту температуру і ту вологість, яка потрібна. Володимир Петрович входить до складу технічного персоналу, які не працювали там позмінно на реакторі, а з понеділка по п'ятницю вони підтримували апаратуру в належному стані. Ну, ремонтний персонал, тобто ремонтував. А це ж в суботу трапило, це в ніч з п'ятниці на суботу, тому Володимир Петрович, як ми з ним з'ясували до ефіру, потрапили ви в суботу туди вже, так? Ні, в суботу я там не потрапив, тому що, значить, після того, коли це пройшло, то туди вже, якби, визивали тільки певних людей у суботу, там, у неділю, для того, щоб там якимось чином там все-таки, щоб розбирались. Ну, з точки зору технології, там, ну, з точки зору мого обладнання, там питань не було, тому мене не запрошували. У нас є зйомка 86-го року, де з вертольоту А я вас тут трошки перерву, а ми перейдемо на цю тему, яку ми вже анонсували, на нагальну тему сьогоднішнього дня. У Ростові сьогодні Руслан Зайтулаєв, кримський татарин, якого майже 2 роки російська влада тримала у в'язниці, йому і дала 1 строк, сьогодні йому змінили його і ув'язнено на 12 років тюрми, і ми маємо зв'язок зі Львова з головою інформаційного центру Хізбут Тахрір в Україні Фазилом Мамзаєвим. Доброго вечора, пане Фазиле. Доброго вечора, Осман Студія. От я, до речі, коли зайшов вам на сторінку, так і вирішив титрувати, бо ви відкрито пишете, що ви голова інформаційного центру Хізбут Тахрір, і по цій справі в Криму і судять людей, також їх вивозять в Росію і судять там. А що ви робитиме далі, і як ви збираєтеся захищати людей, яких по цих справах звинувачують? Ну, мені
сказать, что мы должны понимать, что целью российских властей, российской власти на самом деле является не Хизбут Тахрир, а на самом деле целью является катастрофическое существование Крыма. Хизбут Тахрир используется только как прикрытие для того, чтобы некое яблоко крымское татарское общество делить Крым для того, чтобы бросить яблоко властью и информацию. Да? Вас зовсім не чутно, у вас переривається ваша вимова, тобто ми не можемо розібрати навіть окремі слова, які ви вимовляєте, або щось зі зв'язком, або щось з інтернетом. Давайте спробуємо ще раз зв'язатися протягом програми, тому що глядачам, слухачам нічого не зрозуміло, про що ми говоримо. Отже, відео з гелікоптера зняти даху реактору, який горить, запускаємо, можемо фоном запускати на фоні нашої розмови. Володимире Петровичу, значить, ви приїхали в понеділок, правильно я так розумію? Ні, я нікуди ж ви не їхали? не їхав. Так. Значить, у неділю людей стали евакуювати о 14 годині у неділю. Я посадив своїх 3 дітей і жінку в автобус і відправив їх в евакуацію. Так. А сам залишився, тому що треба було комусь же теж залишитися для того, щоб потім, я знаю, може збиралися. От після цієї події, коли ви вперше потрапили на станцію знову? В ніч з 30 квітня на 1 травня. Тобто менш ніж за тиждень за 5 днів? Це не тиждень, це ж, виходить, 4 дні. 4 дні. Да. А нас, ті, хто залишився, їх вивезли у піонерський табір, там поряд, 20 кілометрів. І якби там ми жили оцей час з 27-го, тобто із неділі, і весь час, і звідти вже почали їздити на станцію в 12 годин, так сказати, наглядати за обладнанням. У нас просто ситуація була в тому, що радянська влада доволі довго приховувала сам факт трагедії, наскільки могла, там щось сталося, та й сталася пожежа, а потім ще і масштаб трагедії приховувала, так. Питання таке, чи ви розуміли на той момент, працівники, наслідки тоді були зрозуміли, чи ви теж з роками це почали розуміти? Справа в тому, що коли ми відправляли людей, я сім'ю собі відправляв у евакуацію, розумієте, я не ядерщик, але у мене було таке відчуття, що це практично що назавжди. Тобто такого відчуття, що це там на 3 дні не було. Але знаєте, все-таки було щось там, а можливо, щось там і пройде, розумієте? Таке теж відчуття було. Але повне таке відчуття, що це назавжди, от воно у мене, допустимо, наступило тоді, коли я з 30 на 1 травня на ніч я попав на станцію і подивився. Я зрозумів, що це вже назавжди. Що ви побачили? Що вас змусило так там, ви знаєте, як ото кажуть, як пройшла Орда, тобто все зруйноване. Все, так сказати, зруйноване. Вигляд обладнання, вигляд, так сказати, там в коридорах кругом, все дуже таке було, знаєте, закинуте, як ніби пройшла Орда якась. І ми стали це все потім поступово приводити в порядок. Скільки? Знову скайп? Ні, поки немає. Скільки часу знадобилося, щоб взагалі, тобто, скільки ви часу перебували до евакуації? Тобто ви сім'ю відправили і самі залишилися, скільки часу ви там були, і потім якесь лікування у вас було, вас міряли рентген, який... Базу лікувальну організували в Тетереві. І, значить, спочатку десь так днів через
10 були організовані так звані вахти. Вирішили по вахтах людей міняти. Ну, а я поїхав звідти 4 червня. Тобто я пробув там до 4 червня, значить, ну, як то кажуть, безвиїзно. Але не на станції, а мається на увазі, ну, то у, скажімо, сказочному табір піонерський, то в Чорнобилі, то на станції на чергування їздив, то за документами якимись там треба було на станцію з'їздити. В перші дні вимагали, щоб нікому нічого не розповідали про А те, там що... нікому розповідати. Всі із станції, розумієте? Це ж, якби це було село, щоб ти з кимось там Ні, ну ви балакав. ж Київ неподалік, могли виїжджати і в Київ, чи тоді працівники не їздили до А Києва? як ви виїдете? У мене, я, правда, чесно кажучи, я взяв машину. У мене була машина. Я на цей загальний виїзд, який був організований, я запізнився. Я все ходив по своїх слісарях для того, щоб, ну, думав, що може хтось повернеться, щоб хтось залишився із слюсарів. Але, ну, кожна сім'я, діти, я розумію, що, значить, ніхто не сам. То я тоді взяв свою машину, викотив з гаража і поїхав у сказочний на машині. Але в Київ, ні, там, ну чого ж їхати, розумієте, тоді ще ж так транспорт вже не ходив, щоб ти прямо вийшов на трасу і підняв руку і поїхав в Київ. Чого? І тим паче нас же мало залишилось. Кожен був вже при якомусь ділі. Тобто всі були там поділені на, так сказати, що треба, допустим, через 2 дні треба їхати на вахту. Тобто, ну, на станцію, 12 годин. Відробив, треба ж відпочити, потім і так далі. Тобто там вже залишилось, от в цеху було 165 чоловік загалом. А залишилось нас, от так, спочатку було 42, а тоді залишилось всього 11 чоловік. Щоб от весь травень... Не було того страху, щоб від того, щоб ви побачили, взагалі піти, поїхати і більше не повертатися і не бачити всього цього? Ні, розумієте, це неможливо. У людей в цей час, ну так же, як у мене, знаєте, все-таки просипається ну, почуття відповідальності. І це у людей таке на той час проснулося відчуття, що треба щось робити. Треба щось робити для того, щоб якимось чином, ну, ліквідовувати те, що сталося. Розумієте? А інстинкт самозбереження, ну тобто ви ж розуміли, що да, буде... Значить, оце, так сказати, інстинкт самозбереження, це називається, значить, на обличчя ліпісток повинен бути, тобто дихати треба було через ліпісток, сів там в БТР, який тебе везе на станцію, ліпісток одів, і поки назад не приїдеш, практично ти його не знімаєш. Ну, ти міняєш його, там кожні, я знаю, там і 3 години, і 6 годин, але не більш, ніж 6 І що годин. сильно рятував той ліпісток? Маска? Да, значить, розумієте... Це ви про респіратор кажете? Чи? Да, да. А, ну там респіратор, це ліпістки такі, біленькі такі, знаєте, Ну, показують. як в аптеках. Медична маска? Да. Ні, це не медична маска, це такий специфічний, так і називається, ліпісток. Їх там запаси були величезні, їх було багато, тому на часи було з ними не саме. Хіба воно Рятували вони? Да, воно рятувало дихальні шляхи. Тобто дихальні шляхи так чи інакше були захищені від пилі. А пиль – це радіоактивність, розумієте? Джерело, так, основне Так, совершенно вірно. Це головне. Головне – це захистити. Так, тіло ж ви ж... Ну, чим ви можете тіло захистити? Ну, ті, хто там, допустим, там скидали ці всі матеріали там, з криш, так далі, там одягались, там, і всякі там труси одягали. Ну, то така специфіка. А нам треба було в основному захищати це органи дихання. Ну, і Той, хто думав, що борода захистить, ні, борода не захищала.
Так і що, ніхто не втік? Чи це так партія сказала треба? Це всі боялися радянської влади? Чи я не... З працівників мається. Розумієте, Кого залишили? Ніхто не всього втік, на станції шалена небезпека. Да, всього на станції працювало 6 тисяч людей з урахуванням тих 1500, які займалися Прип'яттю. Ну, там обладнанням, так сказати, на Прип'яті, чиста зона. А так сказати, таких станційних десь більше 4 тисяч. От з 4 тисяч нас залишилось десь близько 500-600 чоловік. Кожен 10-й лишився. Спочатку. Ну, розумієте, кому ж треба було? Розумієте, все рівно ж, так чи інакше, треба ж було, хтось не повинен. І оці Організовано. до 89-го, оці всі 3 роки ви фактично, ну, тобто не покидали станцію, ну лише на вихідні. Тобто ви всі ці роки ви далі працювали. Оце ж, починаючи оце ж з середини травня, організували вахти. І тоді люди, які, скажімо, там 2 тижні чи 16 днів пропрацювали, їхали у Тетерів, а на їх місце приїздили інша вахта. І отак потім пройшло там 16 днів, ці поїхали в Тетерів, інші заїхали самих. Ну, у мене вийшло так, що я ото 4 червня звільнився, якби образно з вахти. І у мене ж жінка була, і діти. То тоді жінка працювала на заводі, треба було її десь теж оприділити, кудись же ж там на якесь підприємство. Тому я взяв відпустку. У нас на скайп-зв'язку Олександр Наумов, командир роти міліції, піднятої по тривозі одразу після вибуху на Чорнобильській станції 26 квітня 1986 року. Олександре, добрий вечір. Добрый вечер. Розкажіть, будь ласка, ми сьогодні почали зі згадок, так, про Чорнобильську трагедію. Ваша рота була піднята по тривозі. Розкажіть, як це відбувалося, коли ви потрапили на станцію? Первый раз я возглавил активную группу юго-западной транспортной. Нам дали команду охранять общественный порядок, что вместе с обществом. Это была бездорожная яма. Самое главное, ну, говорят, об том, что в то время произошла не глобальная, и правда произошла руководитель той. Олександре, дуже погано вас чути, ми не можемо розібрати слова, може дуже поганий зв'язок, ми зв'яжемося з вами, може, по телефону зараз і продовжимо. Як ви на це дивитеся? Давайте. Окей. Я Повертаємось. скажу, коли людей от вивезли, то біля кожного під'їзду стояв солдатик і міліціонер. Для того, щоб ну, не було, знаєте, того, що ми називаємо... Втеча. Ні. Пусті ж дома залишились, розумієте? Щоб не було мародерства. Воно то почалось тоді, пізніше. В самій Прип'яті ви маєте на увазі? Так, в самому місті. В самому місті. От за ці 30 років, 31, можливо, вас завжди згадують саме на річницю трагедії і завжди або запрошують на інтерв'ю, або розповісти. Чи от згадуєте, вже все розповіли, чи залишилося щось, що ще не згадували, не розповідали? Ви знаєте, я на інтерв'ю за 30 років перший раз. Перше інтерв'ю, яке у нас було у Тетереві, це інтерв'ю із німецькими журналістами. Ну, там все було під, звичайно... Наглядом КДБ. Да, там такі хлопці... Це в тому ж році було, так? Да? Ну, Одразу. буквально от десь в кінці травня, значить, от це 86-го для німців ви німцям давали інтерв'ю. Да, там, І після того 31 рік більше ні з ким не спілкувалися з цього приводу. ну, да, і з кореспондентами не спілкувався. Але, знаєте,
Ну, у мене ж є коло своїх же так сказати, людей із цеха, з якими я спілкуюсь. Там ми зустрічаємось час від часу біля Московського мосту. Там Тоді що найбільше згадуєте ви з тих про станцію, про станцію, да. про штурм 3-го блоку. От штурм 3-го блоку це був ну, такий період, коли дійсно ми втратили найбільше людей, я так вважаю, найбільше фінансів. І взагалі це було просто такий період, на мій погляд, ну, дуже інтенсивний. Починаючи із того, що ми готували 3-й блок, щоб він перезимував нормально, це одне. І далі, значить, 3-й блок, там, вплоть до того, штукатурку міняли, десь 70% обладнання міняли, поли міняли. Ну, там стільки роботи було. Враховуючи те, що ліфти на той час не працювали. Скажіть, Володимире Петровичу, ви ж потім проходили обстеження у лікарів. Скільки вони вам наміряли, який фон ви винесли звідти? Ну, фон нас мається на увазі на станції. Скільки вам наміряли радіонуклідів? Ви знаєте, значить, ну, як то кажуть, за 50. Для тих, хто не знає, чи скажіть, це... Просто коли ми виїздили допустим, на роботу, допустим, у травні мається на увазі. Ну, ми їдемо, нам дають датчик, потім ми приїздимо, ми датчик здаємо. Але коли ми побачили ці відомості з цих самих у туалеті, то ми зрозуміли, що ну, фіксують так чи не фіксують, воно, мабуть, нікому Занизили дані там, так? Не потрібно. В журналі. Ну, скільки норма, скажіть, думаю. щоб просто люди розуміли, що скільки ви більше норми отримали? Норма 5 БР на рік. А ви це було отримали понад 50 на рік. Ну, а це я за 3 роки отримав. 50. Володимир Пасічник, старший майстер лабораторії тепла і холода Чорнобильської АЕС в період з 1983 по 89, який згадував про трагедію, яка сталася 31 рік тому в Україні тут і стала найбільшою і в історії ядерної енергетики, і взагалі в історії техногенних катастроф у світі. Ми повертаємося після новин з цією самою темою, але з іншими гостями. Дочекайтеся.